Головне про енергоефективність у ЗМІ. Тренінг під такою назвою відбувся 11-12 липня у Дніпрі. Участь у ньому взяли 25 журналістів з Дніпра, Кривого Рогу, Краматорська та Павлограду, які пишуть та активно цікавляться темами енергозбереження, енергоефективності, використання альтернативних джерел енергії, створення ОСББ. Організатором заходу став проект USAID «Муніципальна енергетична реформа в Україні», який запропонував журналістам не тільки виступи експертів, але й інтерактивні завдання та майстер-класи. Перед початком тренінгу ми поцікавились, чого саме очікують журналісти від свого навчання, та чи знають вони, наприклад, що таке пасивний будинок. На самом деле вопрос энергоэффективности, он очень остро сейчас стоит на повестке дня, потому что в связи с повышением тарифов нашей аудитории будет интересно, как сэкономить на оплате за комунальні услуги, в першу очередь це касається тепла. Мені цікаво насправді саме виклики для журналістів, як це подати смачно, тому що писати смачно про ЖКХ – це дуже велика проблема насправді. Изучить тему энергосбережения поближе. Хотелось бы узнать, что мы делаем не так и как можно сделать информацию более доступной. Ще цікавить енергія вітру, звичайно, біомаси і геотермальна. Це щось для мене нове. Пассивный дом, в моем понятии, это дом, который не создает ОСББ. Я маю надію, що це той будинок, який потребує мінімум вкладання, мінімум витрат і максимум ефекту на виході. Я маю надію, що це саме це мається на увазі. Тот дом, который не растрачивает ресурсы зазря. Не прилагает определенные усилия для развития. Ну, как по мне, это дом, который ленится улучшаться. Не використовує наповну якісь свої там ресурси. Где нет отопления и дом полностью теплоизолированный. Це будинок, напевно, який не використовує засоби енергозбереження. Якщо нам вдасться зменшити споживання енергії в цьому будинку на 50% менше від норми, від отих 83 кВт годин для багатоповерхових будинків, оце тільки стало енергоефективним будинком. Перший день тренінгу було присвячено досить складним, проте вкрай важливим питанням. Як та чим необхідно утеплювати будинки? До чого призводить неправильне використання термінології, що стосується ОСББ та управління багатоквартирними будинками? Які міфи про створення ОСББ слід розвінчувати? Фахові відповіді на ці та інші запитання отримали журналісти від експертів проекту USAID. Що ж потрібно зробити для того, щоб наш будинок став дійсно енергоефективним? Потрібно пройти декілька етапів. Зразу виникає питання, хто це буде робити. Ось як за цю чверть століття розвивалося законодавство. Що зробив цей закон? Він виділив квартиру як окремий самостійний объект права властности. Хотела бы развеять некоторые мифы, которые витают в атмосфере, в устном народном творчестве, в печатных изданиях, и которые мешают нам жить в энергоэффективных зданиях. Но когда скажут, так надо же собраться договориться и вложить денег для того, чтобы поплатить минусы, тут и будут мешать нам те мифы, о которых мы с вами будем говорить. Після теоретичного занурення ми запросили журналістів до одних з найактивніших ОСББ міста Дніпра. Так, журналісти поспілкувались з головами правлінь ОСББ Будьонного 73 та ОСББ Будьонного 81 та дізнались, що за короткий час свого існування об'єднання змогли відремонтувати під'їзди, встановити індивідуальний тепловий пункт та замінити електромережі. Більшу частину коштів на всі ці дороговартісні заходи об'єднання Дніпра отримали завдяки урядовій та муніципальній програмам з енергоефективності. В перспективе, в принципе, скажем так, после того, как все меняют освещение, они думают дальше, они думают о солнечных батареях, которые можно поставить, даже используя для себя, и свет по освещению всех лестничных клеток, даже при домовой территории будет просто бесплатно. Нет, так вы сами эти деньги собрали? А где же они взяли? Еще раз объясняю. Со 150 тысяч они дали 6%. То есть, грубо говоря, за 10 тысяч, которые собрало население, город им добавил 140 тысяч. А, все, понятно.
То есть вот это идет софинансирование. Идея ТП в том, чтобы давать дому ровно столько теплоты, сколько ему нужно. У вас будет нормальная температура, перетопа не будет, но это же количество теплоты не будет учтено тепловым счетчиком, и вы за него просто не заплатите. Зараз я показуватиму вам неправильні терміни і проситиму вас використати правильний. І також разом розберемо, які наслідки використання таких неправильних термінів у наших матеріалах. Міф та реальність. Ми говоримо, що міфи не відповідають реальності. Другий день навчання експерти проекту USAID присвятили питанням сторітелінгу, сучасним формам та інструментам подачі інформації, написанню позитивних та конструктивних інформаційних матеріалів про енергоефективність та енергозбереження, а також розвінчуванню міфів про житлово-комунальне господарство. А емоції, вони завжди вимикають логіку. Спочатку йде емоційна складова, а потім вже мислительна частина. Спочатку аналізуємо, про що нам варто писати. Даємо собі відповіді на такі запитання. Хто наші герої? Визначаємо для себе, що має зробити аудиторія, прочитавши наш медіатвір. І як ми пишемо? Дуже легко писати грузною, такою заангажованою мовою. І дуже важко говорити про щось складне легкою мовою. Але давайте будемо пробувати це робити. Слідом за цим закипіла робота у міні-редакціях. Кожна з команд журналістів розробляла інформаційний свій матеріал. Завданням було не просто дати відповідь на поставлене питання, використавши інформацію, отриману впродовж тренінгу від експертів. Журналісти мали подати її креативно, професійно та мотиваційно. Вызывают к себе представителей шоу «Битва экстрасенсов», потому что они массово болеют, им очень плохо, и они считают, что им пороблено. Но на самом деле вся проблема в стенах, которые плесневеют, и поэтому, благодаря мнению экспертов, мы выходим на то, что им надо что-то делать с домом. Це не самоціль, а тільки інструмент. Автори найкращих робіт отримали від проекту сувеніри. Наприкінці дня журналісти зазначили, що їх очікування від тренінгу не тільки виправдались, але й перевершили. Юридический уровень экспертов, технический уровень экспертов. Мне очень понравилось, что все четко, структурировано, понятно, потому что видно, что были проработаны типичные ошибки и типичные вопросы, которые задаются, и по ним были сделаны презентации. Тому картинка виявилася більш чіткою, об'ємною, знаєте, як пазли один до одного тепер прилаштувались непогано. І, звичайно, дуже корисним для мене було повідомлення про правові аспекти тем, які обговорювалися на тренінгу. Термінологія – це дуже важливо, те, що я зараз зрозуміла, от як вірно використовувати терміни, бо від цього багато чого залежить. Ну, тобто, які будуть наслідки для того чи іншого суб'єкта. А ми, в свою чергу, знову поцікавились, чи знають вони тепер, що таке пасивний будинок. Ну, можна сказати, що пасивний будинок, хоча слово таке пасивний, але це будинок майбутнього. Моей целью стало в данный момент сделать свой дом все-таки пассивным домом. Идеальная мечта – солнечные панели, ветрогенераторы. Плюс ці всі заходи по утепленню, то ми вийдемо на те, що дім буде який? Знову пасивний, так.